У дитинстві інколи буває важко. Ось ти почуваєшся чудово, та раптом усе змінюється. Бувають дні, коли ти відчуваєш сум, розчарування або злість. Почуватися так час від часу цілком нормально. Ці почуття можуть просто зникнути, а деколи вони залишаються та не дають спокою. Якщо з тобою таке трапляється, ти будь-коли та з будь-якої причини можеш звернутися на телефонну лінію довіри для дітей. Мене звати Надя. Мені було ні з ким поговорити про мені справжні почуття. Мені здавалося, що мене ніхто не розуміє. Тривожність у моїй голові лише посилювалася. Я так сильно непокоїлася, що не могла зосередитись ані на шкільних уроках, ані на домашньому завданні. Тож я вирішила звернутися на телефонну лінію довіри для дітей, тому що вони допомогли моїй подрузі Ользі припинити знущання, яких вона зазнавала в школі. Це правда. Я зателефонувала їм, коли мені потрібно було з кимось поговорити. І це мені насправді допомогло. До того ж, це абсолютно безкоштовно. Що таке телефонні лінії довіри для дітей? Телефонні лінії довіри для дітей приймають звертання від дітей і молоді, таких як ми, а також від їхніх батьків або опікунів. Ми можемо обговорювати з консультантами наші почуття, страхи, надії, гнів, тривоги, будь-які проблеми. Якщо звернутися до них, то про це дізнається. Я не хочу, щоб про мої проблеми знав увесь світ, особливо моя мама. Усе, що ми обговорюємо з консультантом телефонної лінії довіри для дітей, залишається цілковитою таємницею. Мені навіть не потрібно називати своє справжнє ім'я, якщо консультант вважає, що людині, яка до нього звертається, нічого не загрожує. Розмова залишається конфіденціальною. Особисто мені подобається телефонувати, але наскільки мені відомо, багато людей звертаються електронною поштою або через чати. Обирай собі, який тобі більше до вподоби. Телефонні лінії довіри для дітей мають величезний досвід розв'язання найрізноманітніших проблем. Отже, коли можна звернутися на телефонну лінію довіри для дітей? Якщо ми потрапили в надзвичайно небезпечну або критичну ситуацію, потрібно насамперед зателефонувати на номер екстреної допомоги 102 в Україні або 112 в інших європейських країнах. Також можна звернутися на телефонну лінію довіри для дітей, коли важко себе опанувати або коли просто потрібно з кимось поговорити. Тобто, коли не виходить робити звичайні справи через власні почуття? Або коли не можеш їсти або спати, як раніше. Або якщо відчуваєш паніку та не можеш заспокоїтися. Або якщо починаєш вживати алкоголь чи наркотики, щоб забутися. Або якщо виникають думки про те, щоб завдати шкоди іншим або собі. Або навіть про те, щоб скоротити собі життя. А ще вкрай важливо звертатися на телефонну лінію довіри для дітей, якщо ти зазнаєш жорстокого поводження або насильства, навіть якщо ти сумніваєшся, чи дійсно це насильство спрямоване на твою адресу. А консультанти розмовлятимуть українською? Чи зрозуміють вони нас? Чи зрозуміємо ми їх? В усіх країнах, в Україні, Польщі, Словаччині, Угорщині, Болгарії та Молдові там приймають звертання в будь-який час у будь-якій країні. Там є консультанти, які володіють українською або російською, тож можна до них звертатися. Потрібно про всяк випадок ознайомитися з інформацією на вебсайті телефонної лінії довіри для дітей, адже не всі центри працюють цілодобово та без вихідних. Тобі не доведеться розв'язувати проблеми самотужки, незалежно від того, стосується вона тебе, твого друга чи подруги або родича. У будь-якій країні консультанти телефонної лінії довіри для дітей будуть слухати і надавати підтримку саме стільки, скільки нам потрібно.